Розпочалося будівництво замку в нинішньому обласному центрі у 1540 році. Зводилася фортеця на березі ріки Серет та її притоки Рудки за ініціативою Яна Тарновського. Будівництво тривало протягом 8 років. Додатковим захистом для фортифікації стали торф'яні улоговини, якими дуже важко було пробратися. Будівля мала форму прямокутника, була огороджена валом з дубовим частоколом, а також глибоким ровом. З іншого боку, який не виходив у місто, власники створили штучний став, води якого створювали додатковий захист. Французький мандрівник Ульріх фон Вердум називає замок побудованим у італійському стилі. Через те, що замок був розташований над ставом, з різних боків він мав різну кількість поверхів. З західного боку було на 2 поверхи більше. Вони слугували казематами і підвалами, у яких були прилаштовані бійниці. Крім основної фортифікаційної споруди, до замкового комплексу також входили палац, арсенал, пекарня, кухня, стайня. Палац був двоповерховим. До в'їзної брами вів підвісний міст. У арсеналі було багато гармат, гаківниць, ядер, олова, мушкетів та пороху. Також у 17 столітті замок використовувався для муштри міщан. Сюди на військове тренування приходило місцеве населення зі зброєю. У 1672 році замок зазнав значних руйнувань від набігів турків, а через 3 роки татарська орда спалила замок дощенту, ставок висушили. Наступні власники, собеські, взялися відбудувати знищену споруду і протягом довгого часу підтримували її у гарному стані. У кінці 19-го, на початку 20-го століття Франциск Коритовський перебудував замок у палац. Усі інші фортифікаційні споруди зруйнував, палац обгородив муром з тесаного каменю, головну браму оздобив родинними гербами дружини. У наступні роки замок-палац виконував функції казино, приміщення для різноманітних прийомів та балів, казарми. Близько 1810 року поблизу перебудованої фортифікації зводять нову будівлю з каменю. Вона дістає назву «Новий замок». Новий замок – величезна будівля з величезними підвалами. У 1875 році у ньому палала страшна пожежа, але замок зазнав лише часткового руйнування. У новому замку в перші роки його існування був театр – спершу аматорський, а потім спеціалізований. Для нього спеціально облаштували зал з 300 місць для глядачів. Саме в замку зосереджувалось музичне життя Тернополя. У новому замку проводилися вечори, які дістали назву «Товариство друзів музики». Під час Першої світової війни новому замку завдали значної шкоди. Та пізніше його відновили і розмістили там Подільський регіональний музей, а також наукову бібліотеку. На жаль, усе знову було знищено під час Другої світової війни. Під час війни з німцями саме старий замок став останнім форпостом тернопільчан. 9 днів тримали гітлерівці його в облозі, а потім таки захопили. Відреставрували старий замок у 1957 році. Відбудоване приміщення почали використовувати як спортивну школу, а новий замок, на жаль, не був відбудований.